Скіфське золото повернеться додому, до України. Це велика перемога. Ми повернемо собі не просто музейні експонати, а частину нашого національного коду реліквії, які свідчать про тисячі років нашої історії. Я вітаю сьогоднішнє позитивне для України рішення Апеляційного суду Амстердама у справі про повернення музейних експонатів, які в медіа називають скіфським. Золотом. Дипломатична команда МЗС разом із колегами з Міністерства юстиції, Міністерства культури та інформполітики протягом кількох років наполегливо працювали над досягненням цього важливого результату. Ми перемогли та домоглися справедливості. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби вести суд в оману. Зазнали краху. Сьогоднішнє рішення суду доводить, що довга та наполеглива командна робота досягає великих результатів. Я переконаний, що так само, як ми повернули сьогодні скіфське золото, ми повернемо наших людей і наші тимчасово окуповані території. МЗС України продовжує працювати у міжнародних судах і домагатися, аби Росія несла відповідальність за свої дії. Кримська платформа це також довгострокова робота, але наприкінці ми так само переможемо та повернемо Крим до складу України.